Кожної неділі, два рази в неділю, у вас по вторниках і по п'ятницях завжди є можливість, щоб в 14:00 прийти, щось тут і перекусити, отримати якусь гуманітарку, одежу, часами медикаментами теж допомагаємо. І то є така, що цілий рік ми зараз як канікули, то зупиняємо цю діяльність, але так з вересня вже все розпочинається. І то є якби така сама, така скажу, якби сама головна подія.